Шановні друзі, триває 61-ша доба активної фази російсько-української війни. Протягом доби воєнно-політична обстановка довкола України суттєвим чином не змінилася. Основні зусилля ворог продовжує зосереджувати на напрямку Рубіжне, Сєвєродонецьк, Попасна, а також на напрямку Ізюм, на міста Слов'янськ та Краматорськ, намагається просуватися, але успіху немає. Ворог продовжує атакувати район оборони наших сил в Маріуполі, це завод «Азовсталь», використовуючи авіацію, артилерію та решту засобів, включно з наземними засобами, веде вогонь танків. Намагається просуватися туди штурмовими групами, тобто нарушає, як може, наказ власного Верховного Головнокомандуючого Президента Російської Федерації Володимира Путіна, що, скажімо так, делікатніше, зайвий раз показує, із ким ми воюємо. Цензурних слов тут важко підібрати. На Херсонщині ворог намагається просуватися в напрямку адміністративних кордонів Херсонської області, на правобережжі. Наші війська наносять йому артилерійські ураження, б'ють по складах, пунктах управління і скупичення ворожих військ. Противник наносить ракетні удари по всій території України. Звучить повітряна тривога часто. Я ще раз закликаю не легковажити повідомленнями про повітряну тривогу. Тому що, як ми бачили по Одесі, по багатьох інших містах, ворог часто проголошує, що атака йде на воєнні об'єкти, а постійно потрапляє по цивільних. Не треба боятися повітряної тривоги, але треба ставитися до неї з повагою. Якщо ви не можете сховатися в укриття, то принаймні виконуйте правила двох стін. Минулі доби тільки на території Донецької та Луганської області відбито 7 атак ворога, знищено 13 танків, 3 артилерійські системи, 17 одиниць броньованої техніки, 4 бойових броньованих машини, 18 одиниць автомобільної техніки і 4 паливозаправника. Підрозділами повітряної оборони Збройних сил України збито 3 безпілотних літальних апарати типу «Орлан-10» і вже третій літак за добу. Я так розумію, що російське керівництво хоче закінчити цю війну без авіації як такою. Що ж, допоможемо їм. Тримайтеся, віримо в ЗСУ, віримо в наш народ. Кількість і якість зовнішньополітичних контактів, які зараз відбуваються довкола України, візит американських високопосадовців до Києва, зустріч міністрів оборони в більш ніж 40 країн світу, яка запланована в Німеччині, показує, що світ зрештою зрозумів, хто такий Путін, і зрозумів, що виграти цю війну можливо лише українською перемогою, в яку нарешті всі повірили, а ми із вами знали про це з самого першого дня. Тож, віримо в нас, віримо в наших партнерів. І віримо, що весь світ закінчить цю війну поразкою путінського режиму. Все буде Україна. Слідкуйте за нашими наступними повідомленнями.